Україна має шанси прийняти чемпіонат Європи з плавання в олімпійському стандарті у 2018 році. Про це заявив новий президент ФІНА Хуліо Магліоне. Результати українців на світових аренах і на наймасштабніших змаганнях нині, відверто кажучи, близькі до посередніх. Тож завести чемпіонат в Україну можна було б виблискуванням олімпійського золота Клочкової, але то вже славна історія. А сьогодні на обрії є перспективні Зєвіна, Сонцева, потенційні Говоров і Фролов та нерозбудована інфраструктура. Вже є басейни у Харкові радянської доби і Дніпропетровську більш сучасний. Втім, йдеться про 2018-й, а тоді і Київ розживеться суперареною, яку будують для Євробаскету. За новітніми технологіями там можна змонтувати сучасний басейн. А ще в Україні є суддівський корпус, який вже обслуговував статусні змагання і, власне, бажання здобути право провести чемпіонат Європи. Буде інфраструктура, матимете шанси. ФІНА зацікавлена у нових місцях проведення чемпіонатів. Цивілізована Європа сьогодні не завершується на східному кордоні з Німеччиною. Україна це довела футбольним і баскетбольним Євро.